Так, у нас челендж з шини на турнік і зразу в акур. Його придумав Вова Власенко, привіт. І його зробив першим Саня. Я ще ніколи його не пробував, буду от сьогодні пробувати. Ну, я вже пару раз перестріляв. Я думаю, що я сьогодні зроблю його. О! О! Хорош. Ну, блін, а це було взагалі дуже близько. Наступний челендж, який ще ніхто не робив. Тік-так від цієї труби в акуру на оцю поверхню. Я думаю, Саня буде першим. І, можливо, я буду другим сьогодні. Тому що в Сані хороші тік-таки. Александр! Сука! Давай! Вообще, чё? Я это зарубил! Так, я здався з цим челенджем, з тік-таком. Зараз ми йдемо на те, до чого я був далекуватий останній раз, коли пробував. Шах, шах і акур. Ти робив це, так? Да? От зараз Олександр покаже, як це треба робити. Ай! Ну нарешті. Ти мусиш. Майже. Старієш, Саня, старієш. Раніше ти робив це легше. Тому що це ранок. Ранок, да. Ой, красиво. Так, ми з Олександром манкури будемо щось робити. Чуть-чуть наверх, 10 сантиметрів тут наверх. Подивимося, скільки футів ми зможемо вистрибнути. О! О! Що думаєш? Думаю, що я зроблю, просто я не біг майже. Олександр поставив собі там м'яточку, учиться робити через конг, щоб не було петуха і щоб він міг вкласти всю мощ своїх ніг. Ну, ти бачиш? Зразу пішло. Є. Так, тільки що тут було 280 сантиметрів, ну, тобто воно і стоїть тут 280. Тільки кажу, 10 сантиметрів наверх, і воно піздець рішає. Навіть то, що на мати, все одно не особливо полегшує здачу. Нормал! Оцей дикий челендж для мене дикий, для Сані First Try вообще не напряг. За як його кинути, блін, реально стрьомно. Давай! Ё-моё, хорош, я отпрыг! Красиво! О, хорош! Так, я ніколи не робив оцю шляпу. Саня
на изи. І останнє на сьогодні палмдропи. Будемо докидувати мати наверх, поки не дійдемо до тієї висоти, на якій ми не можемо прокрутити вже адекватно. Це вже серйозна херня. Ой, хороший. Хорош. Ё-моё, майже. Во, тяжело ему. Ну, уже все, все. Ёб твою мать. Оу. И вот так, да. Хорош.